Доброго дня! Ви напевно дивуєтесь, чому в мене в руках чарівна паличка. Нагадаю, що ми з вами мандруємо країною морфологію і зараз знаходимося в місті, де мешкають дієслова. А вони, як справжні фокусники, вміють перетворюватися, змінюючи свої форми за допомогою питань, їхньої чарівної палички. Ось і я проведу нею, скажу магічні слова вчити, знати, вміти. І перед вами з'являться питання ще однієї форми дієслова особової увага, вчити, знати, вміти. Перед вами питання. І знову не дивуйтесь, що їх так багато, що робив, що роблю, зроблю, робитиму, робили, робимо, зробимо і ще. Коли ми з вами будемо говорити про час дієслова, ви зрозумієте, чому це так? Пан Інфінітив безумовно вважав себе головним, бо з нього все починається. Він же початкова форма дієслова, в реченні може виступати в будь-якій ролі. Але все ж таки він не був всесильним. Адже тільки тоді, коли він ставав особовим дієсловом. Можна було зрозуміти, хто, коли і в якій кількості виконували дану дію. Наприклад, треба що робити вчитися. А ось коли, сьогодні-завтра завжди, одному всім, тобі, йому ми не знаємо. А ось в другому реченні так, вчитимось в ліцеї. Зрозуміло, навіть без підмета, що це одна людина. Що це буде в майбутньому, і що це я? Висновок наш з вами вірш. Власне дієслово це форма особова, в реченні завжди присудком буває: про що робив, роблю, зроблю особу, спосіб, час, число і рід. Всім повідомляє. Чому ж так назвали цю форму дієслова особова? Ось відповідь. Перша особа займенників я ми. Друга особа ти ви, третя особа він, вона, воно вони. Займенники ви вже знаєте з 6 класу. Тому, якщо перед дієсловом можна поставити займенник я або ми. То говоримо, що це дієслово першої особи. А підказує нам це характерне закінчення. Я вчу закінчення у. Ми вчимо закінчення іму. Друга особа Ти вчиш закінчення іш. Ви вчите закінчення іте. Третя особа він, вона, воно. Вчить вони вчать. Закінчення –ить, закінчення –ать. Такі закінчення так і називають особові закінчення, бо вони вказують на особу. Увага! Якщо в теперішньому і майбутньому часі можна визначити особу і число, то в минулому тільки рід і число про це піде мова наших подальших уроках. Порівняйте, минулий час. Він вчив, вона вчила, воно вчило. Вони вчили. І я вчив, ти вчив, я вчила, ти вчила, ми вчили, ви вчили. Всюди, однакове закінчення. Вони не дають нам зрозуміти, яка саме це особа. А в теперішньому і майбутньому часі. Ми можемо це зробити. Порівняйте, теперішній і майбутній час. Я вчу, особу визначити ми можемо. Це підказує закінчення у, ми не скажемо ти вчу. А ось рід, жінка чи чоловік, ми не знаємо. Ти вчитимеш знов-таки, ми не скажемо, вони вчитимеш, але рід визначити не можемо. Вчить, вчитиме він, вона, воно аналогічно. У реченні особові слова виступають простим дієслівним присудком або допоміжною частиною складеного дієслівного присудка. Наприклад, Я вас люблю великою любов'ю. Що роблю? Люблю простий дієслівний присудок. Батько посадив яблуню. Присудок посадив. Можемо визначити з вами число. Ми можемо визначити з вами, що це минулий час, тобто це особова форма. Бабуся завтра готуватиме смачний пиріг. Присудок готуватиме знову простий дієслівний, виражений особовим дієсловом. Всі люблять відпочивати на морі або в горах. В даному випадку слово люблять допоміжне. У складеному дієслівному присадку люблять відпочивати інфінітив плюс особова форма дієслова люблять. На цьому наша зустріч завершується. Дякую за увагу! До побачення!